тут зубы у нас лучше. И на бакир шапки. Тут з нас ніхто не плаче, повсталь Варшаві. Тут під ногами в нас конають прусаки. Їх стискають, горло враже, долоні тужаві. А ви там все співаєте, що кров, рани братні, що в чорній пожежі конає Варшаву. А ми грудьми стаємо на вибухах гарманні, на подив ваш, на спів і на ваше право. Чому хорал скорботний у Лондоні далеко, коли тут почалося очікуване свято? Тут поруч своїх хлопців воюють дівчата. І діти теж воюють. І кров пульсує легко. Алло, тут серце Польщі. Говорить Варшава. Не треба цих плачів для мертвого героя. У нас достатньо духу. Тут зайва пошана. Оплесків не треба. Нам –